почалася 11-та зустріч в німецькому місті Рамштайн. Що це за зустрічі такі? Це зустрічі міністрів оборони країн НАТО і їх партнерів для того, щоб обговорити варіанти допомоги Україні у відсічі збройної агресії Російської Федерації. Перша така зустріч, до речі, відбулася рівно рік тому, після звільнення Київщини, коли весь цивілізований світ побачив наслідки збройної агресії і наслідки окупації Російської Федерації. В першій зустрічі брали участь близько 30 країн-членів НАТО та близько 10 їх партнерів. Зараз в зустрічі беруть участь більше 50 країн. На першій зустрічі було прийнято рішення виділити 5 мільярдів доларів допомоги Україні. На третій зустрічі вже прийняли рішення про передачу Україні артилерії, гелікоптерів та систем «Хаймарс». Всі ми знаємо чудово про ефективність «Хаймарсів» на фронті. На п'ятій зустрічі було прийнято рішення про передачу Україні «Гепардів». На шостій – про передачу сучасних систем протиповітряної оборони «НАСАМС». На восьмій – рішення про передачу «Леопардів», танків «Леопард». На 10-й зустрічі вже про передачу літаків «МІГ». Як бачимо, тенденція результатів цих зустрічей досить і досить непогана. І переконаний, що наші західні партнери чудово розуміють, що для вдалого контрнаступу України, для звільнення всіх окупованих територій, для остаточної перемоги України нам вкрай необхідно важке озброєння.